І ми зараз в останньому тижні земного життя Ісуса, перед Його смертю і воскресінням, ми чули з Євангелія від Марка, як Ісус починав своє служіння, як Він зібрав учнів, які повірили в Нього, як Він турбувався про людей, зцілював, годував, навчав. Ми чули про те, який був спротив у людей, яким від Ісуса потрібно було наїстися, уздоровитися, можливо, послухати щось приємне. Але коли Ісус сказав про покаяння, коли Ісус сказав про навернення, про Боже Царство, про страждання, про хрест, людям це не подобалося. І ось Ісусу дали шанс. Його запросили в Єрусалим як царя, дали шанс скинути римську окупацію, зацарювати в Єрусалимі, стати царем, як Давид, як Соломон, відновити велич Ізраїля. Його запросили, він прийшов в храм і почав очищувати храм. І знову-таки людям це не сподобалося, бо треба було вигнати всіх, хто торгував, хто заробляв, хто обмінював гроші. Не подобалося священникам те, що він вчив, не подобалося фарисеям, не подобалося представникам влади, хоча ніхто не зміг його перевершити мудрістю, розумом, знанням писання, добротою, але багато хто намагався. І ось Ісус повертався до своїх друзів в Іфанію, потім знову йшов в Єрусалимський храм і знову навчав. І ось Ісус останній день в храмі. Учні ще про це не знають, люди ще про це не знають, але день завершується. Трошки є ще часу, і по дорозі додому, до друзів. Хтось з учнів вирішив Ісусу зробити екскурсію, показати величний храм, показати коштовний храм, сказати, наскільки важко було його будувати, наскільки велична ця споруда на весь світ. Ми відкриваємо Євангелію від Марка, 13 розділ, читаємо з першого вірша. І коли він виходив із храму, говорить йому один з учнів його: «Подивися, учителю, яке то каміння та що за будівлі?» Ісус же до нього сказав: «Чи ти бачиш великі будинки оці? Не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується». Коли ж він сидів на Оливній горі проти храму, питали його на самоті Петро, Яків, Іван і Андрій: «Скажи нам, коли станеться це і яка буде ознака, коли все те виконатись має?» Ісус шокував своїх екскурсоводів. Цей храм буде зруйнований. Римляни вже завоювали Єрусалим раніше, і вони зберегли той храм, настільки він величний. І інші завойовники, не всі, але ті, хто приходив в Єрусалим, хотіли зберегти. А Ісус каже: зруйнується камінь, не залишиться на камені. Зараз, якщо дивитися на фундамент того, як думають, храму, на Храмовій горі, деякі камені там вагою 50-80 тонн. Причому так рівно відшліфовані, покладені на наріжними каменями, щоб тримати всю стіну. Деякі менші, деякі більше, так підогнані. Сучасні технології не завжди дозволяють робити таку точність, таку велич. Ісус каже, тут камені на камені не залишиться. Ми читаємо в іншому місці, в Євангелії від Матвія, 23 розділ, в паралельному тексті до цього, коли Ісус
В один з тих днів підходив до Єрусалиму, побачив його, можливо, з Оливної гори. Він заплакав і каже: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе, скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім залишається порожній для вас. Говорю, бо я вам, відтепер ви мене не побачите, аж поки не скажете: благословен, хто йде в Господнє ім'я. Поки не скажете: Маранафа, Ісус, приходь швидше, ви мене не побачите. А цей храм, ви думаєте, Божий дім, це ваш дім, він залишиться вам порожній, а потім буде зруйнований». Так, Ісус прийшов. Ісус не був тим, кого люди чекали. Ну, відкинули вони його. То навіщо йому помститися за те, що вони його не прийняли? Але Ісус не мститься. Насправді, Ісус є втіленням світла, добра, любові, тепла. Ось у нас світла сцена зараз. Але якщо вимкнути ці прожектори, буде темрява. І не треба ту темряву запрошувати. Вона сама буде, якщо прибрати світло. У нас тепло в приміщенні. Але зима, якщо вимкнути опалення, тут буде дуже холодне приміщення. Хоча утеплено, все добре, але з часом все охолоне. На вулиці охолоне. Не треба запрошувати холод, просто треба прибрати тепло. Так само і не треба запрошувати в наше серце ненависть, вона вже там є. Не треба шукати зла, воно вже є. Якщо ми виганяємо Ісуса, джерело добра і любові, світла і тепла, в нас тільки і залишаємося ми самі грішні, ненависні, злі, ворожі одне до одного. Тому храм буде зруйнований не тому, що Бог нас покарає, а тому, що ми ні на що не здатні добре без Бога. І тільки Ісус, наповнивши наш храм, той храм, храм нашого життя, нашого серця, храм нашої сім'ї, храм нашої церкви, тільки Ісус буде робити з нього щось добре і світле. Учні вислухали пророцтво Ісуса і спитали, коли це буде. І п'ятий вірш, Ісус вже почав промовляти до них: «Стережіться, щоб вас хто не звів. Багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи: це я, і зведуть багатьох. І як про війни почуєте ви і про воєнні чутки, не лякайтесь, бо статись належить тому. Та це ще не кінець, бо повстане народ на народ і царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод, і це початок терпінь породільних». Ісус каже, що храмом, зруйнуванням храму все не завершиться. Коли ми прибираємо Бога з нашого життя, весь всесвіт, вся земля прийде в хаос, в катастрофу. Це трапиться. І що ж учням робити? Лякатися? Ховатися? Казати: так, Ісус, приходь швидше, щоб все це скінчилося і більше такого не було. Але Ісус каже: для вас є особливе місце посеред цих катастроф. Для вас, моїх учнів, Ісус каже, є особливе служіння. І для цього Він, по-перше, каже, щоб ми не лякалися, але пильнували. Тож подивимося на учня Ісуса, на вас, на мене. Подивимося, що це означає пильнувати в нашому житті, що це означало пильнувати для учнів того часу. По-перше, треба запросити Ісуса в наш храм, в наше серце. Треба уважно передивитися, що таке пильнувати. Пильнувати – це сфокусуватися на якійсь найважливішій речі і досягати цієї мети, або охороняти цю найважливішу річ, або, якщо це справа якась, яку ми пильнуємо, це докласти всіх зусиль, щоб зробити цю роботу добре. Так от, пильнувати себе. Ісус каже: пильнуйте.
Треба подивитися, чи в моєму храмі живе Ісус, чи в вашому храмі живе Ісус. Чи, можливо, ми просто приєдналися до цього свята, бо чудова церква, чудова дитяча програма, чудова молодіжна програма, у нас і співають, у нас і спілкуються, у нас молодь не погані слова каже, а добрі, у нас квести різні замість наркотиків, алкоголю чи розпусти. У нас молодь вивчає Слово Боже весело, радісно. Чому б не долучитися? Чому б не віддати сюди своїх дітей? Хай би церква їх виховала. І на небі, коли буде великий суд, коли Бог збере всіх людей, багато хто Ісусу скаже на тому суді: ти був на наших вулицях, ми тебе чули. А Ісус повернеться і скаже: я ніколи вас не знав. Відійдіть від мене ті, хто чинять беззаконня. Перше, що треба пильнувати, чи Ісус є мій Господь, чи Він панує в моєму серці, чи я просто Його запрошую, коли мені боляче, коли мені важко, коли мене треба з чогось виручити, спасти, а далі я буду сам панувати моїм життям. По-друге, треба спитати, якщо Ісус зайшов в моє серце, чи я спілкуюся з Ним, чи я вчуся, чи я живу з Ним, чи я ділюся моїми переживаннями з Ним і слухаю Його переживання. Чи мені просто достатньо, що моє ім'я записано на небі, і я тепер тут якось переб'юся, і там буде добре. Пильнувати – це значить ставитися до нашого спілкування з Богом дуже серйозно. Бути учнем Ісуса – це значить довіряти Йому. Бо Він не запропонував мені і вам рай на землі. Він сказав, що буде страждання, буде скорбота. Будьте сміливі, будьте бадьорі. Він переміг цей світ і нас проведе через перемогу. І ми маємо довіряти Йому, що Він дасть сили, дасть надію, дасть радість, дасть справу, яка буде цінною і в вічності, що Він підтримає, наповнить Духом Святим. Пильнувати своє життя, пильнувати себе, каже Ісус. Далі. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть. І бичуватимуть вас в синагогах і поведуть до правителів і до царів ради мене, на свідчення їм. Але перше, Євангелія мусить бути народом усім проповідувана. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтеся, заздалегідь, що вам говорити. І що, а що дане вам буде тієї години, то те й говоріть, бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. В паралельному тексті Євангелії від Луки Ісус каже: «Бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй всі противники ваші». Учні Ісуса пильнують, щоб Царство Боже не залишалося тільки для них. Учні Ісуса хочуть, щоб наші близькі, наші рідні, наші далекі спаслися. Ми кажемо: «Ісус, прийди сьогодні», але якщо Ісус сьогодні прийде, хай Господь дасть кожному з нас сьогодні на думку, хто не буде в тому царстві з наших друзів і близьких, якщо Ісус сьогодні прийде. Бо це саме завдання дає нам Дух Святий, щоб ми думали про них, щоб ми молилися про них, щоб ми шукали слова, щоб ми просили слова, щоб ми шукали, як запросити їх до церкви, щоб вони також були в Божому царстві. Євангелія мусить бути проповідана всім народам. А коли ж виведуть вас і поведуть, не турбуйтеся. Виведуть, тому що багатьом людям не сподобається ваше слово. Але це не привід замовкнути. Перші християни, коли їх судили релігійним судом за проповідь Ісуса, що вони робили? Вони свідчили в тих судах, розказували, про що вони вірили. Ми читаємо ці історії в книзі «Дій святих апостолів». Потім один суд засудив, але за римським правом можна подати апеляцію до більш високого суду. Апеляція йде до більш високого суду, і вже не судді, а правителі, обласні, регіональні, слухають про Ісуса. Вони також засуджують Павла. І тоді що Павло каже? А я апелюю до Риму. Я хочу, щоб мене захистив імператор. Може, і не захистить, але почує і він, і все його оточення – про Божу любов, про добру новину, що Ісус спасає, що Ісус є світло, тепло,
любов, що Він є мир і радість, що Він хоче наповнити наш храм. Тому учень Ісуса кличе людей до спасіння. Що Бог створив нас, що Бог любить нас, що Бог хоче всиновити нас, що Бог хоче зростити нас і доручити нам свою справу, що Бог хоче цю справу зробити з нами і вічність з нами розділити. Це добра новина, яка пройшла через хрест Ісуса, щоб ніхто з нас більше не йшов на той хрест. Наступне пильнування, про яке говорить Ісус, це пильнування про свою сім'ю. Дванадцятий вірш. «І видасть на смерть брата брат, а батько дитину, і діти повстануть навпроти батьків, і їм смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений». Матвій також показує слова Ісуса, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. Це ще одна біда нашого часу і того часу, і завжди, коли Ісус не наповнює наші сім'ї, вони руйнуються. Але іноді це руйнування є повільне. Люди якось зжилися, стерпилися, а потім хтось один навертається до Ісуса, і тоді всі інші стають йому ворогами, чи їй ворогами. Я чув про батьків, які казали про своїх навернених синів, що краще б ти пив, ніж ходив до штундів. Краще б ти робив те, що ти робив раніше, ніж жити тепер з Богом. Починається протистояння в сім'ї. Але так само і в сім'ї віруючих трапляється протистояння, коли діти відвертаються від Бога. І тому є речі, які ми можемо пильнувати в нашій сім'ї. Про що ми спілкуємося? Про що ми співаємо вдома? Чи ми вмикаємо ці пісні, які ми чули протягом тижня, кожного дня, щоб наші діти жили цими піснями? Чи ми кожний раз, коли є про щось серйозне поговорити, долучаємо Бога до цієї розмови? Чи ми є прикладом, як ми спілкуємося з нашими дітьми? Як ми спілкуємося з нашими батьками? В нашій сім'ї є про що пильнувати. А також ми збираємо щось для наших дітей, щоб нашим дітям було краще. А Ісус каже, пильнуйте, тому що вашим дітям може бути гірше. Ми вже забули, ми нове покоління, ми забули про тюрми, ми забули про розстріли для тих, хто вірив в Бога. Нам здається, свобода – це було так завжди, не було так завжди, і не завжди так буде. І, можливо, нам, точно нам треба готувати дітей і для такого майбутнього, коли вони будуть свідчити, коли їх будуть за це судити, коли їх будуть за це катувати. Можливо, нашим дітям треба бути, готуватися бути мучениками. Якщо ми їх не підготуємо, ми даємо можливість ворогу їх звести, збавити. Можливо, нам треба вчити, точно нам треба вчити наших дітей, не дивитися на розкоші цього світу. Бо дуже багато зараз в медіа, в телебаченні, на кожній рекламі пропагується багатий спосіб життя. І що роблять наші діти? Вони шукають можливості брати позики, щоб купувати якийсь телефон, чи купувати брендовий одяг, чи ще щось купувати, щоб представлятися перед світом, щоб їх поважали. А Ісус каже, каменя на камені тут не залишиться від ваших розкошів. Тому що нам треба нашим дітям показувати інші цінності. Наприклад, Ісус казав про секонд-хенд, кого є одяг більше, ніж треба, віддай комусь, хто не має. Сам одяг Ісуса на хресті став секонд-хендом. Наскільки популярно в церкві. Нам треба наших дітей пильнувати, готувати для того, про що говорив Ісус. Також Ісус сказав про те, що відбудеться з храмом з Єрусалиму прямо, незабаром, через якихось 40 років після того, як Ісус відійде. Коли ж ви побачите Гедоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл,
що вона залягла, де не слід, хто читає, нехай розуміє. То тоді, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, а хто на покрівлі, нехай той не сходить, і нехай не входить узяти щось із дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб не трапилося це зимою. Ісус каже, що цей Єрусалим, який зараз виглядає мирно і безпечно, який приймає щороку на декілька разів на рік паломників з усього світу на свята, на Пасху, на інші свята, цей Єрусалим буде зруйнований. Цей Єрусалим буде обложений. І коли цей час прийде, будьте готові для того, щоб врятувати свою сім'ю, для того, щоб відвести їх від цього, здається, захищеного місця. Так воно і трапилося, що коли почалася громадянська війна, коли в Іудеї було декілька фракцій націоналістів, вони воювали між собою, кожен проти римлян воював, і десь вони перемагали, десь вони програвали. Ця війна тривала 4 роки, з 66-го року по 70-й. І поступово римляни руйнували кожну фортецю, які піднялися проти них. Справа дійшла до Єрусалима. До речі, до того моменту Ісус сказав учням, що ця добра новина має піти по всьому світі. Але ж нам комфортно там, де ми є. Нам не хочеться бути місіонерами. І тому, коли Бог допустив страждання в Єрусалимі, спочатку переслідувань церкви за часів Савла і інших керівників того часу, перші переслідування християни розсіювалися, потім трошки заспокоїлися. Нова біда, голод прийшов, і вже місіонерські церкви, які організовували перші біженці християни з Єрусалиму, вже ці церкви допомагали єрусалимським віруючим. Потім іде наступна біда. І Бог використовує цю вимушену еміграцію для поширення свого царства. Тому якщо хтось з вас планує переїздити кудись, спитайте себе, для чого? Щоб дати більше спокою і миру, щоб захистити себе від війни, ви не захистите себе від пандемії, ви не захистите себе від автомобілів, п'яних водіїв. Як тут, так і там все це може бути. Тому якщо вас рухає страх, попросіть Бога, щоб він замінив вашу мотивацію. Можливо, на любов до інших людей, можливо, на благовістя, щоб не гроші були основною метою чи страх основним мотиватором, а те, що Ісус каже, щоб ця Євангелія царства була проповідана до кінця землі. А також він каже про тих, хто так залишився на цю останню облогу. Там дійсно трапилося так, що коли перший раз брали штурмом римляни Єрусалим, нарешті націоналісти об'єдналися всередині між собою, відбили римлян. Для них це здавалося як перемога. Але віруючі знали, що Ісус каже, що це не остання битва. І ті віруючі, які скористалися можливістю залишити Єрусалим після першого відходу римлян, вони змогли врятуватися. Бо другий раз, буквально через 4 місяці, Єрусалим був вщент, зруйнований храм був спалений каменя на камені. Але тут Ісус каже про захист особливих членів наших родин і не наших родин. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Про ненароджених дітей і про народжених дітей, які страждають від війни, страждають від голоду, від іншого. Хто, як не церква, буде захищати їх? Хто, як не церква, буде вступатися за них, за сироту, за вдову, за ненароджену дитину? Тому що всі решта можуть спостерігати. І нам іноді здається, що а що я можу зробити? Але Ісус каже, що це наша відповідальність. Ісус каже, що моліться ж, щоб це не трапилося зимою. Зима, тому що там
дощовий сезон, і, до речі, це трапилося влітку, між Пасхою і жнивами. Тому для тих, хто слухав слова Ісуса, це пішло на користь. І про віруючих навіть і в ті часи казали. Не про Єрусалим, про Рим, що віруючі це були ті, які спасали навіть тих новонароджених дітей, яких залишали батьки, яким вони були непотрібні, віруючи їх, спасали, приймали в свої сім'ї. Це ж саме може бути і нашим майбутнім, дуже скорим майбутнім. Це наше сьогодення, до речі. В Україні залишається дуже багато сиріт при живих батьках. Можливо, церква може щось для цього зробити. Можливо, Бог кличе тебе на місіонерство до таких дітей. До таких сімей, які ще не розвалилися, храм, який ще не зруйнований. Ти можеш їх спасти, щоб ці діти не стали сиротами. Бог довірив нам пильнувати нашу сім'ю. І Бог вчить нас для того, щоб ми цю сім'ю зберігали, щоб віра йшла в наступне покоління. Далі Ісус каже, щоб ми пильнували в церкві. Бо в такий час з'являється дуже багато проповідників, дуже багато пророків, дуже багато лжемесій, які пропонують рай на землі тут. Які пропонують вам здоров'я, які вам пропонують гроші, які фокусуються навколо якогось земного лідера, який бере на себе месіанські повноваження або якісь якості. Ісус каже, дивіться, щоб вони вас не спокусили. Будуть в ті дні, бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив аж досі і не буде. Це вже не про Єрусалим, це вже про наш час, сьогоднішній або завтрашній, післязавтрашній, можливо. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спаслася б ніяка людина. Але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні. Тоді ж, хто скаже до вас, ото Христос тут, ото там, не йміть віри. Бо повстануть Христи неправдиві, неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити як можна і вибраних. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Ісус каже, що його сила в його слові, хоча він мав силу і повноваження і зцілювати, і воскрешати, і нагодовувати. Але для нас, він каже, і ми молимося, до речі, щодня за чиєсь зцілення, за чиюсь підтримку, за чиєсь звільнення. Але Ісус каже, що головне – це навколо нього, головне – це навколо його слова. А інші будуть пропонувати чи фальшиві, чи справжні чудеса, ознаки. Але вони хочуть спокусити вибраних. Нас з вами вони хочуть відвести від Христа. Тому нам потрібна спільнота Божих дітей. Нам потрібна підтримка один одного. Нам потрібна спільна праця. Одному важко працювати. Разом ми можемо зробити більше і радісніше. Кожен один, навіть вивчаючи Біблію, може зайти в єресь. Один одного навчаючи, ми будемо триматися Божої істини. Кожен, ховаючись, може впасти в гріх, але підтримуючи, очищуючи одне одного, сповідаючись, молячись разом, ми можемо жити більш праведним життям, ми можемо підтримувати один одного, берегти саме в спільноті церкви. І разом ми можемо протистояти цим фальшивим месіям. Розумієш, що коли Ісус справді прийде, то Він прийде для всієї планети, а не місцево десь і якось. Знову про слово Ісус каже, небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. І далі Ісус розказує притчу. Ви, можливо, читали, ви точно читали її в Євангелії від Матвія, 24-25 розділ, про таланти, про відповідальність, яку Бог роздав різним слугам, і як вони йому повернули це або з прибутком,
або з лекцією. Але тут історія ось така. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, дав рабам своїм владу і кожному, дав рабам своїм владу і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те усім я кажу, пильнуйте. Ісус посеред катастроф, посеред апокаліпсису, посеред страхів і переживань інших людей дає нам різні завдання, дає нам працю, дає нам справу, яка буде цінною навіть і в вічності. Справу пильнувати про наші сім'ї, пильнувати про нашу церкву, нести благовістя, забезпечувати це служіння, бути прикладом, що незважаючи на те, що відбувається навколо, ми живемо з Ісусом, ми радіємо з Ісусом, ми чекаємо на Його прихід. Цю справу Бог нам доручив. І ми не знаємо, коли Ісус прийде. Тому ми не можемо сказати, добре, найближчі 10 років я буду жити для себе, для своїх розваг, а от потім, бо в мене ще є час, потім я поживу для Бога. Бо для мене, для вас може цей час прийти сьогодні. Прихід Ісуса. Так само. Загальний прихід Ісуса може прийти, ми не знаємо коли. І Він хоче, щоб ми свою справу звершили. Тому Він закликає нас до цієї справи сьогодні. Він наповнює нас надією і радістю. Він дає нам певність, що Він збереже нас серед усіх катастроф. І візьме нас до себе. Навіть якщо це буде шляхом страждань і мучеництва. Ісус каже, пильнуйте. Що Ісус каже вашому серцю сьогодні? Можливо, є сфера життя, де недостатня пильність, і Бог хоче, щоб ми щось змінили. Можливо, Ісус хоче, щоб ми знову сказали, Господи, приходь, приходь сьогодні, я готовий, моя сім'я готова, забирай нас. Можливо, Ісус хоче, щоб ми зрозуміли, що наш храм порожній, і Він нам конче потрібний. Бо рано чи пізно без нього все зруйнується. Хай Дух Святий говорить з кожним нашим серцем. Хай йому буде слава, нашому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Будемо молитися. Отче наш Небесний, ми схиляємося перед Тобою. Ми дякуємо за Твою вічну любов, що Ти нас задумав і створив, знаючи, що ми залишимо Тебе. І що Ти послав Ісуса на хрест, щоб бути за нас жертвою. Він воскрес, щоб запросити нас до життя з Тобою. І тут, на землі, і в вічності. Дякуємо за цю добру новину. І просимо, наповни Духом Святим наш храм, щоб ніколи наш дім, Твій дім не залишався в нашому серці порожнім. Щоб ми жили для Тебе, пильнували себе, пильнували свою сім'ю, щоб ми пильнували свою церкву, пильнували працю, яку Ти нам доручив, і чекали на Твій прихід. Приходь скоріше, Ісус. Амінь.